Хтось карамером. Кажи, всім привіт. Всім привіт. Сьогодні ми малюємо, ми робимо, зараз увидати, просто я не знаю. Що... Трояндочку. Ні. Я роблю трояндочку. Дивіться як. Ми робимо такі малесенькі, як оладьки, такі блінчики. У нас їх багато. Я розігріла пластилін трішечки. Відриваю і ось так, по кругу. Ілона, не тряси тим столом, спокійно сядь собі, будь ласка. Дякую за розуміння. Так, у ручках там диви. Дивіться, серединка трояндочки. А ну подивіться, як я роблю. Оп, я її закручую. Бачите як? Ще раз покажу. Як я роблю. У мене був такий блінчик, оладька така кругленька. Я її ось так оп, згинаю. І ти робиш, Іланка? Так. Дивіться. Ось так, така у мене серединка виходить. Бачите, як кала. Тут вона гостра, а тут така скручена. Що треба зробити, щоб трояндочка була? Потім ми беремо інші блінчики і по кругу приліплюємо їх. Подивіться, як я. Далі. Так. Далі. Оп, мені неудобно в камеру дивитися і робити перед камерою. А я зробила отакі от. Такі. Бачите? От. І ще можна. Приліплюю. Бачите, як у мене виходить? А я таке от зробила. Ага, давай роби ще. А треба ще і ще і зелений треба, бо вийшло цвіточок. І треба зелений. Ну, розмінай зелений, візьми собі, трошечки розмінай зелений. Ось так. Я хотіла і так по кругу можна зробити велику таку трояндочку. Можна я чуть-чуть сілася? Бери, донечко. Знову, ану дивимося, куди ми клеїмо. Сюди трошечки відгинаємо. От така трояндочка. Бачите? Бачите, як там? Тут у мене є де триматися, за що? Ось так. Покладемо. Давайте ще одну зробимо. Розімнули гарненько і приклеїли. Ще одну. Так, відірвала. Розімнула. Мені не можеш портити. Ніхто тобі не портить, донечко. Попросите маму, мама вам розігріє пластилін. Якщо мама зайнята, то треба відірвати маленький кусочок, подути на нього так. Так, як ви зимою ручки грієте, коли в снігу граєтеся. Пластилін стане такий м'якенький. Оп. Так. Ой, Ілона весь використала пластилін. Ану, покажи, що в тебе виходить, Ілонка. Ні, мені на камеру покажи. Сюди, чекай. Що це в тебе? Да, тебе так? Да. Так. Ось так. Бачите, нічого складного. Бачите? Оп. Кожен може зробити маленький блінчик, відірвати трошечки пластиліну, попридавлювати його так. І приклеїти. А?
Кожен може. Все. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу. Мам, я ще не закінчила. Не закінчила? Ну давай. Продовжуй. Ще й ще. Допомогти тобі? Ні. Ні, бо ми ще не зробили... Ми ще не зробили зелене стебельце. Боже, ну давайте зелене стебельце зробимо. Ти будеш листочки робити? Так. А як ми робимо стебельце? Ми взяли, розімнули трошечки, да? І як ми катаємо? Так, да? Як у нас пальці ходять? Розширяються і звужуються, да? Або в одну сторону, в другу. Да, так, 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 так. Або пальці отак розходяться, в кого вже великі. Да? Коли сосиска дуже довга, а треба нам, щоб вона була тонкіша і стрункіша, ми її розриваємо пополам і продовжуємо. У нас уже всі дітки знають такі колбаски крутити, катати, тому що в садочку ми ліпимо з ними, правда? То вам не буде складно. Трояндочку ми не робили, бо ми на карантині. Ми будемо робити вдома. Так, що робити, якщо наша трояндочка не витримає? Да? Вона дуже масивна. Треба взяти листочку теж. Сірник, спічку, шваблик по-нашому, по-закарпатськи. І тут покласти, щоб вона була більш така стійка. І листочок не забудь. Так, швабликами дітки обережно. Запалювати не можна. Мама вам дасть. А я зробила листочок. Молодець. Ти умієш. І потім приклеїмо листочки. Листочки точно так можна робити, як ми робили. Це. Так. Такі. Як капельки. Як капельки, правильно. Ну, отак, я не готова була, не взяла вам куди, на що приклеїти. Ой, так що, буду показувати так троянду. Бачите, які ви молодці. Все, бажаю вам успіхів, всім привіт, підписуйтеся на наш канал, бо з нами завжди цікаво. Так? Так. Все, пока. Пока. Okay.